Дональд Трамп вирішив згадати свою передвиборчу обіцянку. Президент США заявив, що офіційно визнає Єрусалим столицею держави Ізраїль. Це відразу викликало бурхливу реакцію світу. Доля Єрусалима – одне з найжорсткіших питань між Ізраїлем та Палестиною. Місто фактично розділене. Там святині двох народів. Переговори про те, кому має належати Єрусалим, тривають із 90-х. Через заяву Трампа навіть вирішили зібрати екстрене засідання Радбезу ООН. Оксана Глотоцька докладніше. Ми вимкнули вогні на різдвяній ялинці у Віфлеємі. Це послання від палестинського народу, обуреного ганебним рішенням президента-расиста Трампа визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Ми дуже щасливі, бо ми частина Єрусалима. Чекаємо на пришестя Месії, і тоді весь світ стане частиною Єрусалима. Різке рішення американського президента Дональда Трампа сколихнуло світ. Лідер Сполучених Штатів офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю. Офіційне оголошення про це він записав у Білому домі. Я вирішив, що настав час офіційно визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Попередні президенти робили це лише обіцянкою своїх передвиборчих кампаній та не виконували. Та я сьогодні це виконаю. Рішення пояснив тим, що Ізраїль має право сам визначати свою столицю. При цьому американський президент запевнив, США і надалі братимуть участь у пошуку шляхів до довгострокового миру на Близькому Сході. Лідер Палестини Махмуд Аббас звинуватив Трампа у створенні навмисної перешкоди мирному процесу. Такі дії перекреслюють усі намагання встановити мир і демонструють, що США виходять з ролі посередника у мирних переговорах. Це виглядає як нагорода Ізраїлю за нехтування угодами, міжнародним правом та заохочують окупаційну політику. Нагадаю, суперечка навколо міста триває кілька десятиріч. Ізраїль – держава, штучно створена після завершення Другої світової, 1967 року, після так званої шестиденної війни, встановив свою владу над усім містом і вважає його своєю столицею. Але на Східний Єрусалим претендують і палестинці, які борються за створення своєї держави. Захід не поспішає підтримати американського лідера, а в мусульманських країнах прокотилася хвиля протестів та акцій на підтримку палестинців. Вісім країн звернулися до Ради безпеки ООН провести термінове засідання у зв'язку з рішенням США щодо Єрусалима. Воно відбудеться у п'ятницю. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.